Шок та розпач переживає уся родина загиблого Олега Черевка, каже сестра атовця Христина. Телефоном журналістам Суспільного змогла вимовити лише кілька фраз, а в соціальній мережі оприлюднила останню – прощальну світлину брата. Не говорить нічого, хочеться убити цього. Боже, мені нічого не хочеться. Що говорити? Несправедливо. Що... Мені говорити нічого. Хочеться вбити цього. Що говорити? Несправедливість, що закон у нас несправедливий, що за 40 тисяч у нас можна випустити потвору, яка зруйнувала життя всім близьким, родичам, дружині, матері. Що тут казати? Що тут говорити? Ось на цьому місці біля супермаркету у Комунарському районі міста 22 липня і сталася сутичка між атовцем та раніше засудженим чоловіком 1991 року народження. Олег Черевко чекав біля магазину на дружину. Побачив, як двоє чоловіків чіпляються до дівчат та зробив їм зауваження. На камеру спостереження біля магазину було зафіксовано цей момент. Після отриманого удару Олег впав на асфальт і вдарився головою. Його шпиталізували та прооперували у 5-й міській лікарні. Стан чоловіка медики оцінювали як стабільно тяжкий. Йому діагностували перелам основи черепа. Після перебування 3 днів у комі Олег помер в реанімації. Підозрюваного у вбивстві ветерана АТО затримали того ж дня. Коли був скоєно тяжкий злочин, особливо тяжкий злочин, територіальний підрозділ був піднятий по тривозі. Практично весь особовий склад для того, щоб попрацювати і встановити всі обставини події, яка була. Встановили, опрацювали, провели відповідні заходи по затриманню, затримали, доставили. Слідчий опрацював, до цього слідча оперативна група відповідним чином працювала навіть працюванням території, збором доказової бази. Після цього людину затримали в порядку статті 208 КПК України відповідним чином для проведення дальших слідчих дій. 24 липня суд відпустив нападника під домашній арешт під заставу в 40 тисяч гривень. Таке рішення викликало протест серед побратимів атовця. Ввечері того ж дня побратими травмованого бійця прийшли під будівлю головного управління Національної поліції в Запорізькій області, де провели мітинг. Як зазначив побратим загиблого атовця Михайло Пирог, судове засідання із обрання міри запобіжного заходу проводили без сповіщення представників потерпілої сторони. Слідчі не встигли долучити до розгляду відео із побиттям. До суду у нас були питання, ми не зрозуміли, чому людина дважди осуджена, мала змогу вийти під залог, мінімальний по цій статті, і так от це відбувається. Тобто розуміючи, що людина може впливати на свідків, людина може погрожувати, може побігти в будь-який бік і скритися від правосуддя. Тому це рішення нам не дуже зрозуміло. Ми сьогодні під'їхали в апеляційний суд і звернулися з проханням. З огляду на те, що справа резонансна, з огляду на те, що вона перекваліфіковується на більш важку статтю, не затягувати з рішенням апеляційно, тому що була подана скарга прокуратурою на відповідний апеляційний суд. Як же так виходить в нашій країні, що люди, колишні злочинці, в нього є вироки, умисно наносять фізичні тілесні пошкодження навіть просто громадянам, і після того їх відпускають. Як повідомила речниця прокуратури Запорізької області Олександра Богачова, кримінальну справу сьогодні перекваліфікували. Умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть потерпілого Кримінального кодексу України. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Також прокуратура області подала апеляційний позов на рішення суду першої інстанції щодо повернення нападника у СІЗО. Засідання апеляційного суду області у цій справі призначено на середу 29 липня. За результатами розгляду апеляційної скарги буде вирішено питання. Ми просили суд змінити ухвалу в частині, скасувати в частині визначення розміру застави та обрати йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без визначення розміру застави.
Нагадаємо, Олег Черевко із позивним «Смерть» служив у лавах зенітного ракетно-артилерійського дивізіону полку спеціального призначення Нацгвардія «Азов». Носив звання старшого солдата. Боєць народився у Запоріжжі, йому було 29 років. Прощання із Олегом Черевком відбудеться завтра у місті дислокації полку «Азов» в місті Урзув. У Запоріжжі ж із бійцем попрощаються у середу 29 липня на Майдані Героїв. Час поки уточнюється. Альона Андалуха, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.